Традиційна вітрильна регата до Дня Києва відбулася цими вихідними на Дніпрі. Два дні, 5 перегонів та близько 50 учасників. Як готувалися та який вітрильник був найпруткішим? Дивіться далі в сюжеті Магди Кривов'яз. Ціна ошибки – це місце на фініші. Учасники вітрильної регати завершують останні приготування. Попереду кілька годин напружених перегонів, тож усе роблять дуже обережно. Цьогоріч у столичному чемпіонаті змагаються близько 50 учасників. Готуються до перегонів і Іван. Він багаторазовий чемпіон України. З 10 років сам ходить на вітрильнику. І вже навіть не пам'ятає, у скількох змаганнях брав участь. Однак каже, на його рахунку не менше 300 перегонів. Це така річ, яка захоплює раптово, але не відпускає все життя. Коли ти на воді, тобі якось легко, ти забуваєш про всі проблеми, про всі якісь негаразди, якісь складнощі. І робиш свою справу, себто піднімаєш вітрила. Із собою на воду завжди бере вірного друга Зігмунда. Песик має навіть свій рятувальний жилет. Ще один учасник регати – Олег. Під вітрилами ходить вже понад 35 років. Каже, складність цих змагань у тому, що вітрові умови змінюються миттєво. А отже, реагувати та приймати рішення потрібно дуже швидко. Вітер, що по силі, по направленню, він постійно міняється. Тобто нестабільний і как бы слабый может выехать. Ну, понятно, что потом сильные все-таки догоняют, но очень сложно, очень много работы. Тож участь у цих змаганнях для багатьох ще й своєрідне тренування. За це яхтсмени і люблять регату на річках. Тут умови більш непередбачувані, ніж на морі. Однак не все залежить від стихії. Вітрильний спорт цікавий тим, що дуже багато факторів впливають на результат. Тут як погодні умови можуть вплинути, як технічний стан вітрильної яхти, як злагодженість екіпажу, досвід капітана. Цьогоріч найшвидшою виявилась команда на вітрильнику із назвою «Go Fast», тобто «Рухайся швидко». Для них наступний етап – чемпіонат України. Уже наприкінці червня помилуватися білосніжними вітрилами можна буде у Одесі, де й відбудуться змагання. Магда Кривов'яз, Максим Чеблін, новини, телеканал «Інтер».